хочу, щоб у нас в державі було краще жити. 22 політичні партії, 58 закарпатців за списками балотуються до Верховної Ради. Ще 93 кандидати-мажоритарники змагаються за 6 місць у парламенті на своїх округах. До виборів залишилося не так багато часу, тож громадяни вже визначаються, за кого проголосувати. Звертаю увагу на надії. Тобто говорять всі багато, але от діють одиниці. От хто найбільше виконує свої обіцянки, от за тих і буду голосувати. Вибираємо вже судьбу, да? Будуще. Ну от, пойдемо. Лічні качества. Отзывы о человеке. Ну так. Бачу. Есть сенс, треба идти всем. Ну, если мы сами не будем в этом участвовать, то за нас выберут. А что там будет? Программа есть у всех? Ну вот на программу. Щоб взяти участь у виборах, громадяни можуть змінити місце голосування до 15 липня. Звертатися до міської ради у будні за графіком роботи установи, а у вихідні – з 9 до 13. Так, своє місце голосування вже змінили 348 громадян. Всього очікують до 1500. Цього разу виборцям спростили процедуру, адже довідки з місця роботи вже не потрібно. Достатньо документів, що підтверджують особу, а також заява. Дільницю виборець обирає сам. Ті виборці, які тимчасово змінюють місце голосування в межах свого виборчого округу, вони проголосують як за мажоритарну складову, так і за партійний список. А ті виборці, які прибувають із-за меж виборчого округу або покидають межі свого виборчого округу, вони отримують бюлетень лише за партійні списки. Натомість спостерігачі громадянської мережі «Опора» близько 10 разів зверталися до поліції з повідомленнями про порушення виборчого законодавства. Йдеться про недотримання правил агітації та ознаку непрямого підкупу виборців. Згідно з законом, агітація, яка супроводжується наданням якихось послуг, якихось товарів чи якихось інших послуг, це може бути ознака непрямого підкупу виборців. Всього поліція області отримала 80 заяв про ймовірні порушення виборчого законодавства. Щодо ймовірного підкупу виборців, правоохоронці відкрили 2 кримінальні провадження за статтею 160 Кримінального кодексу України. Такі справи маємо по місту Ужгород і місту Виноградів, де за інформацією громадян певні політичні сили здійснювали підкуп виборців. Дана інформація перевіряється у ході досудового розслідування. Ще складено 19 адміністративних протоколів про відсутність у агітаційних матеріалах вихідних даних, інформації про замовників та тираж такої продукції. Правоохоронці просять громадян у разі наявності інформації про порушення виборчого законодавства одразу звертатись до поліції.